уряді Угорщини прокоментували наступ Збройних сил України на Курщині. Керівник апарату прем'єра країни Гергій Гауяш, відповідаючи на запитання журналістів про операцію, повторив заклики угорської влади до миру. І Україна вже не просто обороняється, а переходить у наступ. Ми хочемо припинення вогню і миру, сказав він. Також представник уряду Угорщини закликав Україну та Росію не забувати, що вони також несуть відповідальність за енергетичну безпеку Європи. І нині росіяни поширюють фейк вже про нібито хімічну атаку Збройних сил України у Курській області, так повідомляє Центр протидії дезінформації. Отже, розпропагандисти звинувачують українську армію в тому, що вона застосовує заборонену зброю проти російських військових і порушує тим самим норми міжнародного права. Однак ці заяви є неправдивими та не мають жодних підтверджень, наголошують нині у Центрі протидії дезінформації. І трошечки про чергову атаку на Херсонщині. Там нині потрощені балкони, стіни і вибиті шибки в помешканнях. Херсонська ОВА оприлюднила відео наслідків російської атаки. Зокрема, у Корабельному районі обласного центру снаряд влучив у багатоповерхівку. Там постраждала 76-річна жінка, яка перебувала у власній оселі, і також 39-річний чоловік. Обох постраждалих наразі ушпиталено.